Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Міні-трактор з мотоблока. Показую свій особистий трактор, зроблений з мотоблока Заря, 10 кінських сил. Ось такий у мене трактор зроблений. Тумба переключення передач викинута, пряме включення в коробку. Передачі перемикаються. Ззаді стоїть задня трьохточкова навіска. На втулках, їй вже 4 роки цій навісці. Працює, проблем ніяких з нею немає. Втулки трошки порозбивалися, але то не критично. Ось такі яблуко придумали, назад цепляємо. Ось такий получився у мене трактор, вже йому 4 роки. Ось стоїть ричажок повишених, поніжених, віддільно включається, виключається. Ось так зроблено. Причаг перемикання передач, шувал от бора мощності. Заглушений, тут стоїть коробочка з включенням і виключенням вала от бора мощності бокового, можна було б і назад зробити. Ось стоять спереді колеса десятки. Ось такий з виду трактор, гідравліка на йому стоїть. Тобто для того, хто там каже, що ногу перекидати через тумбу переключення передач. Ось його можна перекинути. Ось тут стоїть ремінь. Через те нижче опустити його не виходить. Але такий варіант, що можна перекидати ногу. Рульова колонка стоїть москвичовська стандартна. Ось такий трактор. Трактор довжиною виходить 1,80 м. Гідравліка ось так зручно стоїть під цю сторону. Стоїть газоновський генератор підключений. Ось така з Жигуля взята зарядку показує, що там дає гідравліка. Бачок з фільтром стоїть. Ось такий получився трактор. Глушителя винесли, аж туди під низ схований. Ось такий трактор. У мене працює, вірю і правду. Ну, ще стоїть фільтр воздушний з МТ. Всім дякую за увагу, чекайте наступне наше відео, далі буде все набагато цікавіше.